Пане Фаденяк, запитання більш політичне, напевно, адже ну, зараз вже доводиться навіть чути такі тези, що якщо Росія нападе на країну НАТО, то цю країну виключать із НАТО. Мовляв, зараз дуже слабко НАТО реагує в плані військовому, тобто навіть літаки, винищувачів нам не дають, і особливих зрушень, напевно, по цьому питанню немає. Якщо і НАТО заявляло про те, що якщо буде застосована хімічна зброя, буде реакція. На вашу думку, якою буде ця реакція? Адже ми бачимо, що НАТО всіляко уникає можливого військового зіткнення із Росією. Тобто Росія почувається в цьому плані себе вільною. Я хочу нагадати, що в 97-му році Російська Федерація, вона спільно з іншими країнами підписала таку собі конвенцію про заборону виготовлення і використання хімічної зброї. Так? А пізніше, в 13-му році, в передмісті Дамаска були скинуті ракети типу М-14, це є ракети, ну, російського виробництва, які містили в собі зарин, це про який ми говорили, хімічна зброя. На той час загинуло понад 1400 людей, а сотні залишилися інвалідами, тому що це є нервово-паралітичний засіб, який не просто, ну, він, скажімо так, він не просто пропадає, він залишає за собою наслідки. Так? Тому, відповідно, вони вже це робили, і я переконаний, що якщо в них буде наказ, рука не здригнеться зробити це ще раз. Так? Питання, де вони це застосують і в яких кількостях, в яких масштабах. Інше, що мене турбує щодо вашого запитання, це є те, що Європа і, в принципі, весь цивілізований світ, вони діють по принципу не передбачення, а по принципу вже наслідків. Так? Я погоджуюсь з паном політологом, який був з нами, який говорить про те, що вони всіляко намагаються унеможливити будь-які сценарії військові, так, і не хочуть першими робити якісь дії. Але знову ж таки, ми зараз живемо в нових реаліях, і 21 століття показує те, що потрібно змінювати і коригувати правила гри. Ми розуміємо, що наш північний сусід, він не грає по тих правилах, які були встановлені в поствоєнному світі. Так? Відповідно, моя думка, я думаю, що думка більшості, що потрібно діяти все-таки на випередження, так? Щоб передбачати такі речі, а не допускати їхніх наслідків, а пізніше вже починати якимось чином діяти. Тому однозначно, ми вдячні всім країнам НАТО, ми вдячні всім країнам Європи, Сполученим Штатам Америки за те, що вони нам дають всіляку підтримку, що стосується економічних пакетів, що стосується санкцій, ті, про які ми говорили. Так, вони і недостатні, так про це потрібно говорити, але все ж ми вдячні, так? Але знову ж таки, в західному світі потрібно змінювати правила гри, потрібно їх адаптовувати під те, що зараз робить наш північний сусід. І я думаю, що якщо ми будемо так робити, то ми в майбутньому уникнемо дуже багатьох неприємних наслідків.